40 людей у Дніпрі свій вихідний день витрачали на марафон ідей, ламали стереотипи щодо розвитку індустріального міста і продукували ідеї з огляду на світові стандарти та норми. Загальний настрій та напрямок роботи на початку хакатону задав голова журі Сергій Зоря. За реалізацію власного стартапу він увійшов у топ-10 журналу Forbes у Польщі. Склад журі складається з дуже таких мотивованих, професійних спеціалістів, які би мали реально оцінити ці роботи і ці проекти, які би могли би імплементувати в нашому розвитку діджиталізації міста. Учасники хакатону – люди різні за віком та професіями. Хтось прийшов сюди вже з готовим проєктом, хтось шукав однодумців просто на заході та був готовий працювати у новій команді. Цей хаб унікален тим, що тут і пенсіонери, які в принципі не вміють працювати з комп'ютером, і максимальний комп'ютер у них – це кнопочний телефон Nokia. От. І також дуже толковий, сучасний айтішник. Юристка Юлія Ярошенко працює над проєктом самостійно. Вона мріє об'єднувати експерток різних галузей, щоб разом підтримувати і допомагати у вирішенні життєвих проблем жінкам, які цього потребують. Проєкт має назву «Women's Life» і працюватиме він онлайн таким чином. Жінки, що потрапили у складні життєві обставини, звертаються до учасниць проєкту через соцмережі та отримують консультації, ідеї та можливості вирішення проблеми. Я завжди дуже активно отслеживаю все такого роду мероприятия і увидела в Фейсбуці анонс мероприятия, зарегистрировалась для того, щоб представити ідею проекту. Пенсіонерка Світлана Шульга разом із колегами розробляє проект створення сучасного культурно-освітнього українського простору з інноваційною освітою. Він об'єднає кілька центрів, зокрема для дітей від року до 7, а далі це будуть етапи початкової, середньої та старшої школи. Кожен етап має таку вагому частину. Несе в собі елементи і культури української, і сучасної інноваційної освіти. Обиратимуть переможців у два кроки. Це буде голосування членів журі та мешканців Дніпра в соціальних мережах у відкритому доступі. Організатори вже підготували 18 цінних подарунків. Та головна нагорода – це подальше втілення найкращих ідей у життя. Всі проекти спонсировані, подарки дають. Це фабрика «Ель», яка, собственно, дала таку от можливість організувати хакатон з соблюдінням карантинних норм по правилам. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.